У Дніпрі 23-річна жінка втратила двійню через коронавірус. На сьомому місяці вагітності її привезли з Марганця до Мечникова у надважкому стані. Висока температура, внутрішня кровотеча та пневмонія. Валентину підключили до апарату штучної вентиляції легень. Лікарі прогнозів не роблять. Крайне тяжелое. Почки заработали. Это первый симптом, который позволяет сказать, что мы на правильном пути. И появляются маленькие элементы сознания. Буквально до настоящей минуты мы посчитали только количество перелитых препаратов крови 4 литра 800 мл.